Без погроз та шантажу комунальне підприємство «Луцькводоканал» з початку року взялося за боржників, які роками не платили за послуги водопостачання та водовідведення. Понад 400 боржників загальним боргом на понад 7,5 мільйонів гривень зафіксовано в судовому порядку та автоматично передано на виконання приватному виконавцю. Вони мають можливість і доступ до всіх реєстрів, до всіх банківських систем, тобто на сьогоднішній момент і в Україні воно посилено, тобто щоб приватні, навіть і державні виконавці, вони їм легко знаходити можливості споживача для виконання тих зобов'язань, які він має. Підприємство в даному випадку не оплачує роботу приватного виконавця, він, як і державний, свою винагороду стягує з боржника, тобто це 10% від суми боргу. Керівник «Луцькводоканал» каже, що ціна послуги, які надаються підприємством, не збільшували уже кілька років, розуміючи фінансовий стан людей. Справи до суду передають у крайньому випадку, коли люди зовсім не реагують на повідомлення про сплату боргу. Послуга водопостачання, водоведення, вона завжди була дешевою, тобто вона в своїй структурі платежів за житлово-комунальні послуги займає останнє місце, тобто це є дешева послуга, але вкрай важлива, і щоб накопичити великий борг, треба тривалий період. Окрім того, користувачам доведеться оплатити 10% від загального боргу приватному виконавцю та судові витрати. Вчасна оплата – запорука надійного водопостачання та водовідведення. Ми завжди всім пропонуємо боржникам, якщо є скрутна ситуація, будь ласка, реструктуризація. Ми завжди, якщо є категорія споживачів, які дійсно різні обставини є, ситуації різні, вони завжди приймаються особисто, приймаються завжди рішення на користь цих споживачів.